Це харчоблок у благодійному фонді «Карітас». Кухарі Любов Войтович та Галина Папура готують обіди для 12 підопічних. Це страви для одиноких людей, які не можуть пересуватися самостійно. Сьогодні на обід ми приготовили борщ. Також для наших бабулю ми приготовили плов, салат і яєчню. Окрім гарячих обідів, для стареньких зібрали продуктові набори. Тут ходить крупа гречана, горох, чай, печиво і такий суп гороховий. Ці продуктові набори ми складаємо з продуктів, які жертвують небайдужі тернополяни. Отець Роман Загородний розповідає, розвозити гарячі обіди та продуктові набори підопічним почали у квітні минулого року. Ми взяли кілька чоловік і спробували раз у тиждень, в понеділок, саме на початку тижня, тим кільком самотнім, одиноким, стареньким людям привезти гарячий обід. Це є перше, друге, відповідно, ще може якісь і часом смаколики бували. Потім ми кількість людей вже збільшили. І на сьогоднішній день вже є 12 людей, хоча на це перше півріччя ми плануємо додати ще трьох. Щоб принаймні до червня місяця цього року вже було 15 людей обслуговувалося. До кінця року плануємо добрати ще 5. Тернополянці Соломії Венгер майже 93 роки. Через хворобу жінка не може самостійно пересуватися. Опікується старенькою соціальна працівниця Ганна Глеза. Сьогодні принесла їй продукти і гарячий обід. В ресторані так файно смачно, все дуже файно, свіже, файно. Таке вже дуже добре. Любов Гадомська, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.